мов, лоскунчику, куди ти біжиш? Я біжу до своєї нової домівки, до нового підручника для 5 класу команди Ольги Ніколенко. Там так цікаво! А ти теж там будеш? Так, буду обов'язково. Тільки ми будемо жити в різних хатинках. Ти – підручнику, а я в чудовій електронній хрестоматії до підручника. Ось дивись, вона розташована на спеціальній онлайн-платформі, яка називається «Друзі Поліанни». Ух ти! Ти маєш на увазі, що онлайн-платформа та електронна хрестоматія у вільному доступі? Це ж прекрасно! Отже, який би твір не обрали для вивчення учні та вчителі, у них завжди буде художній текст і методичний супровід до нього. Усе дивасніше і дивасніше. Онлайн-платформа у вільному доступі. Це круто! Я так люблю зарубіжну літературу! Так би цілий день і читав! Тепер веселіше буде воювати з мишами і захищати Марі! Перемоги тобі, лускунчику!